крім того, що вся Шепетівка допомагає, тому що вже знаєш, голосу немає, не було, а настрій обалденний. І тому обидва. Сама наркоманська фраза вечора. Подивися з боку, я думаю, що ситуація, там реально тут лишній, слухай. Ось і так, що зашибись. Ми так приїхали, типа, підмазалися до кльового настрою Шепетівки, розумієш? Типа, опозиція до революції. Не будемо піднімати ті всі штуки. І так, але величезне дякую тим людям, які, не дивлячись на те, що відбувається за стінами того будинку, роблять своє і мали далеко, я не буду називати той анатомічний орган, все, що мішає нам жити. Дякую вам, що я вас знаю і що ми з вами живемо під одним небом. Браво! І там зараз все має бути зараз вживання. Руки в ногу, піднімаються до голови. Дівчата піднімають ноги. Пацани в ноги! І робимо того! Сказав те, що задаються. Розумдали. І знаєм тобі в Україну! Ми там з іншого, тут іншого мора. Що треба було, щоб не всі? Тихо, нашим був не завжди так скучно. Ти з тих попечені з ними. Скажи, брате! Чого я так тобі не проти? Ти не знаєш, бо я через славу логічно. Як можна було з тим жити? І раз, і два, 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 і
права. Та я улыбаюсь на ту часу, і знаю ці світові голоси. Не варто, щоб так я не крив себе, і ваше вчора рада. Скажи мені, що ми нам вирали, на фото ми забавили. Не все, що зробили, Я люблю тебя.